Дві тисячі акредитованих журналістів західних, які були в цей момент в Україні, змогли на власні очі побачити звірства росіян і розказати про них західній аудиторії. Ця війна є дуже медійною, ця війна є дуже насичена контентом. Швидкість передачі інформації тотальна. Війну фактично можна дивитися в режимі онлайн. І світ здригнувся. Світ здригнувся, тому що. Російський, який раніше в них асоціювався з вері фані акцент will kill your relatives. А, Так, тобто, це вже не смішні росіяни з ведмедями, балалайками, русським балетом, Достоєвським і водкою. Це просто гвалтівники, вбивці, в***ки, крадії, гвалтівники і так далі. І дуже добре, що ці журналісти відкрили очі своїм аудиторіям на цей факт.